Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 1 липня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. В цьому невеличкому відео хочу показати доволі новий сорт в моєму саду. Сорт французької селекції, середнього раннього терміну достигання в моєму регіоні, Полтавська область, під назвою «Світ Ред». Вже бачу, плоди повністю достигли на сонячній стороні. А ось де сонця менше, плоди ще зеленкуваті. Але бачу, що починають рубати мій абрикос мурахи. Оце беруть, вигризають. Ось, бачите де? І він починає загнивати. Ось, дирки поробили. Дуже їм до вподоби абрикос, бо він дуже такий душистий, ароматний. Що хочу сказати? Абрикос дуже врожайний. Ось, гляньте. Врожайність дуже гарна, навіть з такою загрузкою розмір більш-менш непоганий. Товарність теж саме, ось, дуже добра. Він же м'якенький. Зараз хочу зірвати плоди, ті, які достигли на сонячній стороні, і з вами разом продегустувати. Оце, не дивлячись на те, що в цьому році була дуже холодна весна, були дощі, тоді, коли абрикос квітнув, і все одно запилення пройшло дуже класно. Я думаю, що цей абрикос, напевно, скоріш всього, самоплідний. Йому не потрібні запилювачі, бо врожайність тримає класно. Дерево привите на підчепі жердель дика абрикоса. Ось ріст дерева доволі сильний. Цьому дереву приблизно, оце четвертий рік. Так, четвертий рік від посадки. Вон скільки мурах, багато. Я робив і пояс на дереві, ось тут від мурах, тижні два тому. Але він зразу тиждень нормально, а потім все, він уже не липкий. Фігня. Не знаю, як боротися з ними. Вже пробував витравити і пояса, і все, що завгодно. І все одно вони дуже шкодять плодам, врожаю. Так, ну що, зараз обірвемо. Давайте побачимо, які в руки. А так, кстати, тримаються, гляньте, гарно. Це позриває абрикоси, бо їх, поки я приїду, поїдять. Дуже товарний, класний. Отак. Так вони не гніють зовсім. Оце якби не мурахи. Не гризли, тут не вигризали. Ось, бачите? Дирки. І їдять. Ну, товарність класна. Доволі класна. Це ось, дивіться, у мене він росте на берегу ставку. Ставка. Звідти зимою дує дуже холодний вітер. І все одно бруньки, ну, добре переносять. Морози зимові, що не травмуються від вітру, від холоду, від морозу. Так що можна їх, в принципі, сажати, цей сорт, я думаю, по всій території України. Треба пробувати. Друзі, от скажіть чесно, ви зі мною згодні, що товарність сорту, ну, в принципі, на висоті. Гляньте, він аж горить на сонечку, такий прям клас. Рум'янець дуже класний. Давайте побачимо, яка вага. Так, 83 грами. 71. Оце якби мурахи не довбали, бачите, гризуть дірки, роблять, виїдають, і він починає гнити. Навіть у зеленуватих. Це погано. 73. Що тільки не робив, щоб пробуємо цю убрати. Ну, щось не виходить нічого. Ну, вага приблизно середня, 70 грамів. Самі більші 80. Щось віси. Так. Ну, давайте вдруче. 77. Ну, так. В принципі, плюс-мінус. Так, 76. Він, от, пробуєш, плотненький. Можливо, він трохи не дозрів. Бо я зірвав його трохи раніше, бо із-за цієї проблеми. В сад попаду десь через тиждень, він би, можливо, дозрів. Але оці дірки почнуть гнити, і абрикос погніє. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Ось дуже гарна рожева м'якуш. Кістка свободна. Так. Абрикос плотний.
для перевезення саме те, що треба. Опа. Ні, це звинуватий. О, оце м'якенький. Оце його зараз продегустуємо. Так. Давайте побачимо, який вміст цукру у плодів. Так. Зараз. Бачите, соку в достатній кількості. Так, показує 13. І за дощів цукор трохи менший, ніж повинен бути. Давайте пробувати на смак. Плотний, солодкий. Є трохи кислинки, приємної кислинки. Вона не напряжна зовсім, вона під шкіркою. І такий прям сильний присмак, аромат, душистість абрикосу. Не просто такий, знаєте, що приглушений, а такий різкий присмак абрикосу. Клас. Дуже смачний. Якщо йому дати поспіти на дереві, не зеленкуватим, взагалі буде бімба-бомба, ракета. Абрикос дуже смачний. Оце, мені він дуже подобається. Оце світрет, потім дуже подобається абрикос Прімая по смаку. І так само мені дуже подобається абрикос Пінкот. Теж дуже-дуже класний. Ну і ще кольоровка крупноплідна, але вона буде пізніше. Це на цей час. От смак у них дійсно достойний, класний. Хто хоче завести врожайний, товарний, смачний абрикос, самоплідний, який буде кожен рік гарно давати врожай, можете звертати увагу на ці новинки, вони дійсно варті уваги. У кого є якісь заперечення, хто вирощує цей сорт, можете відписатись, написати в коментарях свої враження по ньому. Буде дуже почитати цікаво. А так, отакий новічкий огляд по даному сорту. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.